Сухий корм для собак Savory зі свіжою індичкою. Для дорослих собак середніх порід вагою від 10 до 25 кілограмів. Savory – це корм для собак супер-преміум-класу. Холістик – вироблений із кращих фермерських продуктів. Насичений відбірним м'ясом та суперфудами. Не містить ГМО та шкідливі добавки. Рецептура корму Savory створювалася шеф-кухарями та нутриціоністами за принципами збалансованого, корисного та смачного раціону для домашніх улюбленців. Savory для собак середніх порід містить 50% якісного м'яса індички та ягняти, суперфуди, цукіні, шпинат і помідори. Зберігати корм необхідно у темному прохолодному місці. Упаковка легко відкривається. Потягніть стрічку у місці відриву у пачці 1 та 3 кілограми. У пачці 12 кілограмів знайдіть стрічку з перфорацією та відірвіть її. Відкрийте блістер. Гранули корму оптимального розміру для вживання песиками середніх порід. Зберігайте корм в закритому пакуванні. Аналітичний склад корму відповідає вимогам правильного харчування, а вітамінний та мінеральний склад гарантує здорове та бадьоре самопочуття вашого улюбленця. Savory зроблений із свіжого м'яса, має унікальну рецептуру, підтримує імунітет та суглоби улюбленця. Норми годування кормом додатково вказані на звороті упаковки. Корм доступний у 3 упаковках вагою 1, 3 та 12 кілограмів. Оберіть зручний формат. Have a Savory Day!